Ну що, добрий ранок всім. Я прийшла, тільки ще, може, я ще не проснулася на дом і дивлюся на свою стінку. Ось цю. Мені дуже вона подобається, тому що я думала, що я її не вирівнюю. Я розповідаю історію. Я знайшла тут там, виходить, двері замуровані, погано замуровані, де було наполовину тих дверей було строїтельного мусору. І я вирішила їх демонтувати. Я їх, в общем, вирвала, ті двері, вирізала, коротше, і замуровувала я їх маленькими кирпичками, які залишилися від криші. Вони були дуже тонесенькі, і це була така робота клопітка, і мені ще потрібно було кожен кирпичик відбивати кусочок, тому що не влазив, але він би торчав зі стіни, якщо би повністю вставляла би. Зараз покажу. І ось скільки кирпичики. І я кожен кирпичик десь ось так от відбивала, виходить, щоб він встав нормально. Там знизу я сьогодні дороблю, то не проблема. Проблема була тут, що щоб його вирівняти, щоб воно було рівненько. Це була б в мене проблема. І я все ж таки, коли його строїла, в мене все одно кирпичики випирали, особливо зверху. І я думала, що все-таки не зможу його вирівняти. Але я відбивала ці кирпички, які торчали, відбила як могла, і все-таки вирівняла. Така я довольна, як я. Звичайно, де попало багато штукатурки, а де просто по кирпичам вирівнювала ті, що торчали, виходить, бачите, торчали. Кажу, я погано об'ясняю, але це, ну, ви дуже не зрозумієте. Ось так у мене вийшла ця сторона. Тут там буде гіпсокартон, а тут не буде гіпсокартону. Тут треба ще інтонок вирівняти більше. Так, сьогодні у мене завдання таке. Там доробити, почистити, оплісосити і поставити більш крепко, укріпити низ. І ось ця стінка, залишилася ось ця стінка. Це я буду кусочок потім робити. Тут окрема історія, окрема історія. Тут треба ще мені ось це доробити. Це підперти ці камінюки. Це буде вже потім. Зараз я буду працювати над цією. Вітя мені молодець почистив. Не до кінця, звичайно, тут трошки осталося, я все буду чищувати. А так, в основному, дуже тяжко чистити. Я йому об'ясняла, дуже енергозатратно. Саме Вітя мені так почистив, молодець, бачите? Я зараз буду брати щітку і дочищувати. Те, що падає, я буду більш дочищувати. Ну що, з Богом. Надіюся, що все в мене вийде швидко і красиво.